У Бахмуті місцевий житель Олександр Ковнеристий викрив декілька точок продажу пального. На його думку, продають бензин поза законом. Чоловік разом з друзями зафіксував на мобільний телефон машини з лейками та діжками, з яких наливали бензин. Більше подробиць у сюжеті Вікторії Насібуліної. Ці кадри відзняв житель Бахмуту Віктор Зіпір. На відео видно, як чоловік наливає в пластикову тару рідину, схожу на бензин. Поруч автомобіль з відкритим бензобаком. Таких точок продажу пального місцевий житель Олександр Ковнеристий у вівторок нарахував 5 у місті та поблизу Бахмута. Здравствуй, синок. Чим зайнятий? Стою, жду. Я знаю. А що це у тебе? А чого ви туди лізете? Та захотілося мені. А мені ні. Тому що тебе не хочеться, то мені. Та там і не ложиться. 4 бочки бензину. Снасті для слива-перелива. Бензина. Надо 10 літрів. От 10 літрів наливають. Надо 5, вон 5 літрів наливають. Зараз, звісно, от вона. От, пожалуйста, шланга з краном, де скачується бензин і торгується. Ємкості любых розмірів. Власники автівок спілкуватися не захотіли. По чому у вас бензин? У мене бензин. Не продаєте? У вівторок на точках продажу пального нікого нема. Про нещодавню торгівлю свідчать лише сліди шин та розлитого пального. Жигулі з прицепом, номер там заснятий є у нього, да. Він тут постійно стоїть, торгує. Питається, допитки, все бросає, все тут у нього намусорено. У нього в прицепі ємкості 5-10, каністра на 20 літрів. Відзняти відео Олександр Ковнеристий показав начальнику Бахмутського відділу поліції Юрію Попову. Для того, щоб ми, привлекли чоловіка к адміністративній відповідальності, ми повинні задокументувати факт торгу. А ви приїхали, ви зняли на відео, що стоїть машина, люди, звісно, нам відкажуться пояснити. Питання в тому, що не торгують. Журналістам подій речниця Бахмутського відділу поліції Катерина Савранська сьогодні в коментарі на камеру відмовила. Сказала, що зараз факт незаконного продажу бензину перевіряють. І порадила звернутися до неї за інформацією в середу. Вікторія Насібуліна, Володимир Богун. Події.